Криворіжці знаються не лише на металургії, але й на кулінарному мистецтві. Довести це взявся студент коледжу економіки та управління Київського національного економічного університету імені Гетьмана. Ярослав Гринчук бере участь у популярному шоу «Майстер-шеф підлітки». Хлопець навчається на другому курсі за спеціальністю харчові технології. У його групі саме час практики. За оцінкою журі, Ярослав у двадцятці найкращих кулінарів країни. Рідні одногрупники та педагоги слідкують за кулінарними пригодами Ярослава і вболівають за нього. С его большим стремлением и желанием мы с ним готовились в данной лаборатории. Мы тренировались готовить то блюдо, которое он хотел презентовать для жюри. У нас вышло, ну, скажем так, с моей поддержкой, с поддержкой друзей, одногруппников, родителей. Ну, так вот он поехал на мастер-шеф. Смотрим, поддерживаем, рекомендуем друзьям смотреть передачу. Надеемся, что попадет он в финал. Мы очень долго ждали первого выпуска. Вот. И когда его показывали где-то вот в анонсах, там буквально несколько секунд мы там все вчетвером радовались, в общем, да. Вот, смотрели, да, очень круто, где-то даже завидно, потому что практика, конечно, очень такая крутая, и этим он, возможно, проложил себе светлое будущее.